Звертаюся до президента України Володимира Зеленського невідкладно скликати Раду національної безпеки і оборони, на якій обговорити питання відновлення територіальної цілісності України і умови відновлення територіальної цілісності України. Хочу повідомити, що це публічна відкрита позиція фракції Народного фронту, що такі домовленості можуть бути лише на українських умовах. Наступне. Звертаюся до президента Володимира Зеленського з тим, що він невідкладно вніс кандидатури на посади голови СБУ, голови Міністерства оборони та голови Міністерства закордонних справ, адже вони є членами РНБО, і це є відповідальність по Конституції проводити такі перемовини. Наступне. Я гадаю, що не представники трьохсторонньої контактної групи будуть редагувати нормандський формат. Це може зробити лише президент України, президент Франції, канцлер Німеччини та президент Російської Федерації. Тому переконаний, ще раз повторюю, треба невідкладно скликати Раду національної безпеки і оборони, на якій головним питанням це є відновлення територіальної цілісності України, повернення Криму і Донбасу до України, і на яких умовах це буде повернення, і там повинні бути всі представники.